Масштабне ДТП неподалік обласного центру. На трасі Дніпро-Кривий Ріг престижна Тойота на великій швидкості залетіла під бензовоз. Аварія сталася вранці четверга на повороті до селища Краснопілля. І водію, і пасажир легковика поталанило вижити. Вчасно спрацювали подушки безпеки. Закривавлених постраждалих із понівеченого авто витягали свідки пригоди. Водій багатотонної цистерни залишився неушкодженим. Правоохоронці поки що події не коментують, а от один із очевидців упевнений – лихо сталося через грубе порушення швидкісного режиму. Тойота, кажуть, не їхала, а летіла. Мікроавтобус чи газелька якась, вони рядом, дві машини, їхали, я за нею їхав на боні. Там не було куди обганяти. Він між ними заїжджає, а далі поїхав, тому що він не достав, а там вдарив в задній міст. Вдарив в задній міст, перевернувся повністю він машиною, встряв. І все, воно там довго лежить, там земля здерта. Він пішов кубарем, і все, я затормозив, хоча поляти. Той, що на обочині, що голова вдарена, то водитель був, що ми його витягували зразу. Це був пасажир. Тобто не виходить, оба з одної машини? Так, да, двох з однієї машини. Одна машина пострадала, і той бензовоз. Ближній, хто слава Богу. Він однозначно винуватий. Я їхав 100, 90 їхав. Вагон я притормозив, тому що та машина була передо мною. Він йшов, не знаю, мені трудно сказати, як випадково запуск. Він тільки пух, і все в пилять.